травня. За двомісячник благоустрою платити доведеться орендаторам бігбордів. Сплатити за оренду рекламних площ наперед за 9 місяців з такою пропозицією, а точніше проханням, звернувся до місцевих рекламних агенцій Олександр Попов, директор міського інформаційного центру. Втім, ідея належить Геннадію Кернесу, довіреній особі нового мера. Саме він знайшов нову форму співробітництва бізнесу та влади. Щороку до міської казни рекламщики сплачують щонайменше 25 мільйонів гривень. Проте чекати кінця року нова міська влада не бажає. Гроші потрібні зараз. Сміття вивозити, дороги латати та дитячі майданчики робити. Вони потрібні буквально сьогодні, але коли не поступять, не складно сказати. Це як люди відреагують на просьбу. Геннадій Кернес, він як уповномочений, як довірене лицо, мера нового. Приступал и объяснял, для чего эти деньги, куда эти деньги пойдут, на что они будут направлены. Я к ним обратился с просьбой, чтобы они проавансировали эти платежи и по возможности оплатили их в апреле месяце. Олександр Попов не заперечує. Прохання визвало ажіотаж серед рекламщиків. Наверное, эта просьба была для рекламщиков неожиданная. Но я так понимаю, что такие просьбы есть по различным направлениям, наверное, и по договорам аренды земли, там, кто арендует земельные участки. То есть средства аккумулируются в городской бюджет и будут направлены на выполнение мероприятий по приведению город в порядок. Переговори йдуть вже два дні. Сьогодні на зібранні Геннадій Кернес тлумачив рекламщикам, чому вони мають допомагати рідному місту. До речі, вони й самі розуміють, що допомога Харкову потрібна. Однак сплатити наперед хто скільки може – це більш схоже на шантаж. У кожного є свої зобов'язання перед клієнтами. Та й в місті і так доволі жорсткі умови виживання. На зібранні компроміс знайшли. Треба створити робочу групу. Ця робоча група займеться тим, щоб постаратися найти компромисс, то есть найти действительно методы пополнения городского бюджета без ущемления участников рекламного рынка города Харькова. А не зрозуміло тільки, чому новій владі та Геннадію Кернесу ще не прийшло на ум попросити підприємців сплатити наперед за всі 5 років і податки, і оренду. Втім, це вже проходило кілька років тому. Невідомо тільки, чи заплатять рекламщики взагалі. Рекламіти, я можу сказати. Если бы для них это были там какие-то маленькие деньги, заплатить за год вперед, я уверен, что у нас бы не было встречи, все это бы сделали. На самом деле просто просьба не соответствует тому и возможностям, и то есть она ставит просто в некий тупик, и я думаю, что просто навряд ли она может даже быть выполнена. Благоустрій міста добре, співпраця влади та бізнесу прекрасно. Тільки виходить, що демократичних методів, як це зробити, нова міська влада ще не вигадала. Оксана Пількіна, Віктор Ноздрачов, Харків.